Обкатують хлопці трактора. Привітики, привітики всім. Обкатують хлопці трактора. Посадив Петя Дениса за руль. Заїхали воно до старої хати на городі. І посадив, розказує, що до чого, що як. Дай. Буде тренувати. Хай вчаться. І гавчик гавкає. Так що не було коли знімати відосика за трактори і не було коли його обкатувати. Тому що, скажіть, я скажу, діти поболіли. Ну, коротше, не було коли як. Лише каже. Чого? До мене не їдуть. Думала, ближче під'їдете і тоді цього. Не хочу до мене близько їхати. Ось така модель РД-404 Форте. Номер, коротше, дата виробництва 01. Місяць 01, це в січні він так, походу, був виготовлений 21-го року. Ще новісінький. Коротше, приїхали хлопці. Катаються, обкатують. Не було коли обкатувати. Денис приїхав. Понравилось кататись? Звісно. Коротше, нема коли його обкатувати, то це хлопці вже рішили обкатати його. Так що детальний огляд мотору, то всього трактора я зроблю пізнішки. Кому буде цікаво, обов'язково все розкажу, покажу за ці всі мелочі, деталі. Коротше, все тут є в зборі. Розетку ще треба буде зробити, каже. Ця фігня була далеко відкладена, то хлопці тоді дали пізнішки. Ну, коротше, наче все працює непогано, нормально. Ну, це як тільки ще обкатка йде. Тут ще якась ключі якісь, чи що тут йде. А, ось, якась ерунда всяка тут є. Мелочі якісь. Даже отвертка. Не знаю, чи вона переставляється, чи ні. Походу, мене Петька забере тоді мою отвертку. На, закрути. Так що, кому потрібен буде більш детальніший огляд, я по-любому зроблю. Тільки трохи пізнішки, бо зараз немає коли. Ось така є, такі є передачі. І там черепаха і зайчик. Повишені, понижені. Коротше, ось таку марку нам посоветував Роман. Я скину його канал, на ссылку скину на описанні. Кому буде цікаво, звертайтеся до Романа, він вам розкаже, підскаже і підбере теж якогось транспорта. Може відкрити цього капота трошки зверху показати? Ні? Не хочу. От. Так що Романові спасібки. З нас могрич. З нас могрич. Романчику, коротше, міні-трактор, в нього канал називається, да? Міні-трактор канал його називається. Ссылку я залишу в описанні. Ну, коротше, по приколу. Пацани катаються, всього то нічого так. Ну, таке більш-менш цього, то все по-китайськи тому написано, я його не понімаю, що воно там пише, я щось не вже. Можу сказати, що в нас акумулятор, як ти казав, 120 ампер, да? От, має.
Ну, коротше, отаке. Дай Бог, щоб тільки працював і приносив користь, як то кажуть. А, це я ж можу і показати. Тут акумулятор ось стоїть, і все воно написано, що 120. Ну, теж Китая. Так що, по приколу. Тракторець, слава Богу, що свій. Бажано було б, щоб все придбати до нього остальне, бо ми тільки придбали оприскувача. От. То бажано було придбати, звісно, все остальне, і сівалку, і цього. Як він зветься? Як він зветься? Фреза, культиватор. Да, фрезу, культиватора, дискову, коротше. Ну, це потихеньку, помаленьку будемо стягувати. Хто хоче, то може допомогти, ми не відкажемось від помощі. Карточка є в описанні теж, якщо що. От, так що такий тракторець ми купили, 40 кінських сил. От, ну, ось зараз ще Дениско там покатається, що? То ще покажу, як він цей гой, яку він має роботу. Може, хай заведе, да? Ось таку він роботу має. Завів. Ще хотіла показати його. Ось така панель. Є. Коротше, зараз я покатаюся трішки. Показує, розказує, як треба вижимати стіплення, тому що ще малий і цього. То чо, то ж вижимає. Поїхали. Трошки малий ще. Ну, не вміє, то Петя йому розкаже, показує, що до чого. І треба ж вчити по-любому. То хай вчиться, хай тренується. А гавчик гавкає. То хай собі ось вчаться, будуть допомагати. І горати, і дискувати. Ну, я ж кажу, треба ще ці всі запчасті покупляти, звісно, тому що все разом не можемо витягнути, тим більше ось як дітки боліють, то дуже багато йде на лікування їхнє. То, звісно, все разом не можемо витягнути. Це ось такий варіант не з дорогих. Економ-бюджет, чи економ-клас, щось таке. Поїхав дідові похвастатися, що він їздить. Ти вже. Бо, ну, купляли, щоб він міг і нам роботу робити, щоб не маленький був, щоб мав трохи коней і цей гой. І щоб цей. І щоб недорогий, тому що дорогого. Ну, не можемо й потягнути перше время, а тоді, дасть Бог, буде все нормально. Може, якось і більшечкого візьмемо. Коротше, будемо бачити. Ну, малому подобається кататись. Він вже бере ну, за барашку тую на рулю і вже крутить. І другу сидить, і рулем крутиш легше, ніж не випадає. Да? Так що, ну такий, по приколу. Тракторець, ну я ж кажу, да, і слава Богу, що своє. Своє є своє, звісно. Тут і мови немає. Так що, ось такі справи. Ось покатається, обкатає. Та й буде нормально. Так що, ось такі. Коротше, у нас новини по трактору. Я ж кажу, більше описання по мотору, по цьому всьому. У нас тут 4 барашки спереді таких цього є.
то більше описання більше, то зроблю пізніше, бо нема як. Так потихеньку, помаленьку зроблю вам пізніше описання більш детальніше. Ну, такий маленький наш помічник. Так що всім пока, підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте коменти, розповідайте свої враження. Романові опять ж дякуємо, Могрич з нас, що допоміг нам підібрати трактора, бо ми запитували у всіх, якого краще брати, і що, і як, і ми замучили багатьох людей, звісно, цими запитаннями, але, я ж кажу, Роману дякуємо, що він нам підказав, підібрав, позвонив, розказав, що до чого, і підібрав бюджетний такий, щоб ми могли потягнути. От, тобто, бо з кожним днем вони все дорожчають і дорожчають, тобто, щоб відкладати його на пізнішу покупку, то не було вже смислу. От. Так що, Роман, тобі привіт, мені трактор канал. В описанні залишу цей, як його звати, ссылку на його канал. Запитуйте в нього, якого ви що хочете. І це. І він вам допоможе в підібранні вашого транспортного засобу, такого, як у нас. Так що всім пока-пока. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте коменти. Пока-пока.